Раніше активісти уже зустрічалися із секретарем Хмельницької міської ради Костянтином Чернилевським. Однак тоді він не зміг дати відповіді на їхні запитання. Виділення земельних ділянок для учасників війни, АТО ми не можемо це називати. Потім у нас є питання, залишається відкритим, куди зник пам'ятник Леніна, чому належним чином він не була забезпечена охорона. Отримати відповіді активісти прийшли до зеленої зали міської ради, де на той час виконувач обов'язків міського голови Костянтин Чернилевський брав участь у засіданні однієї з постійних депутатських комісій. Ми розуміємо, що ви зайняті тут, ви зайняті там, чекати, він вирішив бути до вас. Попри те, що на комісії розглядали питання гуманітарні, гості внесли зміни до порядку денного і перейшли до питань соціально-економічних. Роботі хлопці закидаються в загальну чергу, і вони там десь стоять 4 тисячі, 5 тисяч. Розумієте, коли для них має бути, я так рахую, пільгова черга. І друге питання – це, звичайно, куди пропав наш Ілліч. Це статуя 6-метрова, бронзу, це, до вашого відома, десь на сьогоднішній день десь до 2 мільйонів гривень по сьогоднішньому курсу долара. Коли мова зайшла про повалений пам'ятник Леніну, сторони почали сперечатися. Яким чином? Як цей пам'ятник перебудував? Який ви особисто, як представницька особа, зобов'язувалися зберігати? От це і міліція вияснює. Це міліція вияснює? Да. Це був, по-моєму, а не ви. Називається... Ви вже повиясняли. Про зникнення пам'ятника дізналися майже місяць тому, зазначає Костянтин Чернилевський, але відразу не подали заяву до правоохоронних органів. Провів внутрішнє розслідування. Закінчилось тим, що написав міліцію листа. Зараз результати якісь маємо, немає? Ще немає результату. Що стосується земельних ділянок для учасників АТО, то сьогодні зареєстровано понад 1100 заяв. А отримати обіцяний державою наділ можна лише після того, як вистоїш у черзі. Тому, щоб спростити цю процедуру, міська влада шукає альтернативу. Прийнято мною рішення і розробляється зміна в положенні для того, щоб виділити сьогоднішніх учасників антитерористичної операції в окрему пільгову чергу.